Російський корабель протаранив автомобільний міст у Південній Кореї. Інцидент стався неподалік порту міста Пусан. Внаслідок удару на шляхопроводі утворилася величезна діра. Рух магістралю перекрили. Значних пошкоджень зазнав і суховантаж. Під час розслідування з'ясувалося, що капітан судна був п'яний. А перед цим зіткненням корабель ударив ще й круїзний лайнер. За порушення правил безпеки на морі винуватцеві аварії загрожує трирічне ув'язнення або штраф понад 26 тисяч доларів.